Друзі, привіт! Зробили цікавий набір для газової плити, в який входить сумка, яке все комплектується, газова плита, 2 балони та вітрозахист. Сумка має подвійний замочок. Комплектація у нас йде газова плита компактна. Ось така, в яку вставляється газовий балон. В комплекті їх 2 штуки. Ось так вставляється, знімається кришечку, вставляється сюди, зажимається і включається газ. Також є вітрозахист. Для того, щоб коли є вітер, ваше полум'я не загасало. Ставиться кругом і, в принципі, можна готувати навіть при досить такому сильному вітрі. Воно легеньке, компактне, не займає багато місця, але штука дуже корисна. Тому що коли є вітер, дуже важко контролювати це полум'я, воно постійно загасає і створює дискомфорт. Плита компактна, зручна. Покажу вам, як нею користуватися. Вставляєте балон сюди. Балон має таку прорізь. Вона має вставитись ось сюди. Закриваєте. Далі зафіксовуємо балон і вмикаємо п'єзозапал. Можна гріти руки, готувати їжу. Відповідно, так само виключається. Не забувайте звідси забирати балон, щоб газ не виходив. Ставимо наш балон назад в сумочку. Це у нас в кейс. Чудова річ для подарунку друзям, які люблять відпочивати на природі, а також для власного використання. Все компактно, зручно поставили в машину, ніщо ніде у вас по машині не валяється, все в одному місці.